Сьогодні останній день світового конгресу мобільних технологій. Це виставка новітніх гаджетів, яка щороку відбувається в Барселоні. Якими передовими технологіями хвалилися світові виробники цьогоріч у нашому наступному сюжеті. Ось так 3D-принтер створює шматок м'яса. На очах у десятків відвідувачів технологічної виставки в Барселоні надрукований стейк смажать. Страва готова, штучне м'ясо придатне до споживання і нічим не поступається звичайному. І ще й тваринам не шкодить, каже італійський дослідник, який придумав технологію. Ми створюємо перший надрукований на 3D-принтері стейк на основі рослинних замінників. Основні інгредієнти – рисовий та гороховий протеїни. Також ми додаємо волокна водоростей. Усе змішуємо і виходить альтернатива м'ясу такої ж природної текстури. А згодом ми ще й покращимо його зовнішній вигляд, так що люди навіть не відрізнять його від справжнього стейка. Це не єдиний експеримент, яким здивували організатори. Ось, наприклад, цьому чоловікові просто на сцені в руку імплантували чип. За допомогою невеликої голки мікросхему завбільшки з піщинку помістили під шкіру. Чоловік сам погодився на таку процедуру. Для мене це доволі зручно. У мене автоматичний будинок, тож тепер я можу відчиняти ним двері, ніби ключем. І як же на виставці технологій без роботів? У Барселоні їх було чимало, як от людиноподібні машини з колективним розумом, який перебуває в хмарі. Розробники кажуть, на підприємствах їх можна використовувати тисячами. Якщо навчити одного робота виконувати якусь функцію, то завдяки хмарі ще 999 отримують інформацію миттєво і робитимуть те ж саме. Приїхала до Барселони і світова улюблениця – робот Софія. Вона вже понад 4 роки дивує всіх своїми жартами. А цей робот не просто виконує певні функції, а й відчуває людські емоції. У нього власний розум, штучний інтелект, він вміє співчувати. Якщо ви щасливі, тоді він щасливий. Якщо ж ні, він може змусити вас сміятися, бо не хоче, щоб ви сумували. Та одним із головних трендів цьогорічного конгресу стали технології для запровадження мережі п'ятого покоління або 5G. Інструменти для забезпечення гіперз'єднання представили китайські виробники. І ще тисячі технологічних новинок. Цьогоріч конгрес прийняв приблизно 100 000 відвідувачів із 200 країн світу. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер.